привітати сьогодні ще одного лектора нашого, Оверчук Наталію. Це вчитель праці Житомирської гімназії номер 23, яка є також керівником етномайстерні в Міжнародній зеленій школі з моменту її створення. І сьогодні темою нашої спільної лекції буде національний одяг українців, і буду трошки допомагати, будемо разом. Так. Дорогі друзі, Ірина Анатоліївна дуже цікаво, я рахую, розповідала нам про мистецтво з точки зору математики, ось, а ми спробуємо розповісти з точку, про мистецтво з точки зору народного мистецтва. Ось. Мені буде допомагати Ірина Анатоліївна Жданова, так як історик, тому що, можливо, я щось не докажу, чи помилюсь десь, вона мене виправить обов'язково. До вашої уваги така коротка презентація і дещо цікаве сюрприз для вас. От, ну, з вашого дозволу ми присядемо, щоб, так, щоб було вам краще видно. Про що сьогодні буде наша розповідь? По-перше, етнічна культура з історії виникнення українського етнічного стилю. Друге – це національний одяг українців, образ етнічного вбрання. Наостанок традиційна вузлова лялька-мотанка – створення етнічного образу ляльки. Це буде входити також в нашу майстерню, в наші практичні заняття. Ну, кожна із існуючих у світі культур країн, народів, націй неповторна і унікальна. І є, звичайно, невід'ємною складовою скарбниці світової культури, культурної спадщини. Поет Василь Семененко свого часу сказав: «В океані рідного народу відкривай духовні острови». Що ж таке етнічна культура? Етнічна культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, вироблених певним етносом впродовж його історії, на його власній території, засобами етнічного самовираження, таких як рідна мова, релігія. Ну, і може бути дуже багато засобів інших вираження, які ви б додали сюди? Танці, традиції, мистецтво, обряди. Свята, так, які теж через які виражають. Так, фольклор. От. І, власне, от Космач є унікальний в тому, що от оця от етнічна культура українська тут збережена і якби законсервована, і існує як жива. Так, і от ми якраз вам підготували також унікальну книжку Юрія Білика, фотографії, які ви потім подивитеся. От. І оце от погляд сучасного французького фотохудожника на те, якою може бути живою етнічна культура. Тобто не та, яка лише там в музеях, так? А от саме як вона може, етнічна культура, вона може бути як жива культура. Ну, саме поняття етнос в переводі з давньогрецької означає народ. Це стійке соціальне угрупування людей, що виникло упродовж тривалого історичного розвитку на певній території, де люди мають власну біологічну складову, це раса, спільне походження, мову, культуру, усвідомлення власної єдності і відмінності від інших етносів. До Махатма Ганді є дуже прекрасні слова. Він говорить, що я хочу, щоб мій будинок був відкритий настіж з вікнами і дверями, щоб туди через вікна і двері могли проходити, просуватися різні культури. Але я не хочу, щоб жодна з цих інших культур не знесла мій будинок вщент. Тобто вона має будинок кожного народу, кожної нації, кожного етносу має будуватися на чіткому фундаменті. Так, ми маємо бути
бути відкриті, так? От до інших, так? Але все-таки, щоб жодна з цих культур не знесла, не зруйнувала власний будинок. Так, і історія становлення українського етнічного стилю налічує багато століть. Він формувався під впливом соціальних і культурних змін упродовж усієї історії нашої держави. Безперечно, джерелом української культури були традиційні цінності народу, до яких поступово додавались культурні надбання різних часів. На початку та впродовж 19 століття в результаті просвітницької та громадської діяльності української інтелігенції формувався інтерес до побуту та традицій українського народу. Іван Котляревський, український письменник, поет, драматург, засновник нової української літератури. Іван Франко, український письменник, поет, публіцист, перекладач, науковець. Марія Занковецька, театральний діяч, провідна актриса кінця 19-го, початку 20-го століття. Я трошечки більше розкажу про цей період, бо в мене моя дисертація наукова, якраз художня інтелігенція на Дніпрящині на рубежі 19-го і 20-го століття. І от якраз в кінці 19 століття от оці постаті і інша інтелігенція, вони зробили цілий такий прорив в сприйнятті України. І Україна стала, я би сказала, так як зараз говорять, модною, да, в тренді, як в Москві, в Петербурзі, так і в Парижі, в Нью-Йорку і в інших країнах світу. І ми дуже мало знаємо сторінок своєї історії, але я перепостила в мене на Фейсбуці, почитаєте про історію однієї художниці, дизайнерки, яка була дружиною Вертинського і яка була модельєром дуже багатьох голівудських зірок на початку 20-го століття. Але ми, на жаль, не знаємо ці постаті. Але цей от природній смак, от він, ну, вважається притаманним дуже от українцям. Чому? Тому що от дуже цікаве і велике розмаїття от української культури, яка була збережена, так? Вона, мабуть, давала поштовх для того, щоб, ну, себе реалізовувати в дуже різних формах. І ще цікаво, що існували цілі от такі от літературно-артистичні товариства от в кінці 19 століття, які об'єднувалися з бізнесом. І от, наприклад, в одному із таких могли бути на першому поверсі гральний бізнес, так, вони грали в карти там і організовували як гральний бізнес, і всі ці кошти спрямовували на підтримку митців, і це таке літературно-артистичне товариство, засновниками якого були саме митці. Я не закликаю до того, щоб розвивати гральний бізнес, навпаки, я категоричний противник цього. Але я говорю про те, що дуже часто от для того, щоб зберегти от цей от український етнічний стиль, необхідно було теж thinking out of the box, так? Думати поза межами наших стандартів і коробки, знаходити якісь нестандартні рішення разом з бізнесменами, щоб створювати такий от маркетинг, ну, скажімо так, да, і просувати от оцей от стиль промоції України, яку зробили от оці от і інші представники нашої художньої інтелігенції, про яку Наталя далі буде розповідати. Так, хочеться ще назвати такі імена, як родина Косич-Драгоманових, до якої належала Олена Пчілка, справжнє ім'я її Ольга Петрівна Косач. Вона була українська письменниця, етнограф-фольклорист. От, а також її дочки Леся Українка, там, син Михайло і Ольга Косач. Вони також були письменниками, громадськими діячами. І, безперечно, всі вони самовіддано працювали в ім'я відродження та розвитку української культури. Ну і ви, мабуть, знаєте дуже гарну от поезію Лесі Українки, так? Є ще унікальний музей Лесі Українки в Новоград-Волинському на Житомирщині. І зібрана унікальна колекція, в тому числі її одягу, її прикрас.
І мені здається, що для наших дівчат і хлопців от були би теж корисними екскурсії в ті музеї з точки зору от того, наскільки було зі смаком підібрані кольори, і наскільки органічно в одягу поєднувалися практична частина, так, щоб було, наприклад, тепло, зручно, з естетичною частиною. І ось саме про це ми далі будемо говорити. Тому що народний костюм є важливим джерелом вивчення етнічної культури історії України, його соціальної структури, естетичних уподобань, а також духовної культури. Він зберігає традиційні основи, має чіткі композиційно-колористичні закономірності та принципи формотворення. Основні елементи українського народного вбрання були сформовані ще в княжі часи, та пізніше майже не змінювалися. Про це свідчать назви одягу, які були відомі ще з князівських часів. Свита, кожух, сорочка. Одяг княжої доби мав риси візантійської культури, а одяг козацької доби був змінений під впливом пристосування до військового одягу. От дивіться, от ви, у нас буде невеличкий сюрприз, коли ви будете повертатися через Київ, екскурсія в Софію Київську. І ви на фресках, от якщо повернутися на попередній слайд, якщо ви подивитесь на фрески в Святій Софії соборі, так, ви дуже багато побачите святих, зображених от саме в такому одязі. Так? Але ці святі дуже часто писалися із тих, хто проживав той час. Так? І Ярослав Мудрий, його дружина Ірина і багато інших. Так? І от що цікаво, що тут поєднані саме в костюми візантійської традиції. Так? І ми побачимо, як потім ця візантійська традиція, вона трансформувалася і набрала от теж таких дуже чітких і українських рис. І особливо це було помітно вже в епоху княжої доби, тому що одяг повинен бути лише красивим, але й дуже зручним. Ну, от, наприклад, тут, мабуть, в нашій зеленій школі недоречно одягнути там шпильки, так, тому що це просто незручно. Так? Отак і в військові часи одягали козаки той одяг, який був зручний, і навіть ту шаблю, яку було і ту зброю, яку було зручно тримати. Там, наприклад, були спеціальні штики, щоб фіксували от кість і так далі. Там теж було дуже багато фізики, до речі, так? І те, що називають зараз як ергономія, те, що зручно от під тіло от людини і під ті потреби, під той образ життя, який вона веде. І от якраз тут одяг козацької доби 17 століття, військовий. Одяг заможного козацтва, наприклад, вирізнявся вишуканістю та деякими типологічними ознаками, запозиченими у польської шляхти. Він складався з сорочки, виготовленої з тонкого полотна і розшитої шовком, сріблом або золотом, заправленої в широкі сукняні, шовкові чи плисові шароки яскравого кольору. Плисові – це тканина, ворсиста тканина. Поверх одягали жупан, підперезували золототканим поясом, а зверху ще й шубу, яка називалась фереза, прикрашена дорогоцінною запонкою. На протязі 17-19 століття художні та фольклорні традиції створили епічний образ козака Мамай з усією символічною атрибутикою – довгі вуса, люлька, бандура, зачіска оселедець, при коні зі зброєю та при шаблі. Щодо козацького вбрання, то воно являло собою жупан, зверху черкеска з вилітами, барвисті шаровари, пояс шаловий, шапка кабардинка, кругла. Навколо і зверху навхрест обложена золотим позументом, а від дощу в походах – з вовни космата бурка, вівчура. І цей образ козака Мамая – це взагалі образ душі українського народу, дуже часто вважається. Так? І вона, от оце, от мені здається, намагання волі, свободи, так? Якийсь такий протест проти державної влади, він у наших, на наших землях він був історичним, на відміну від дуже багатьох сусідніх країн, тих же ж Росії, де більш так
поважно відносилися і відносяться до влади. Все-таки в Україні склалися так історично обставини, що тоді, коли намагалися нас придушити, от, наприклад, ви пам'ятаєте цю страшну історію з кріпосним правом, з тим, як забирали землі, ну, дуже мало коли змирялися і дуже завжди були ті бунтарі, які йшли на нові землі, не боялися освоювати степи, не боялися викорчовувати тут в Карпатах ліс, щоб піти і, ну, і щоб зберегти оцю от свободу. Якщо говорити, наприклад, про Космач, то тут теж є приклад оцього, я би сказала, такого козака Маймая. І в наші часи, наше недавне минуле, Космачі ніколи не було колгоспа. І люди не боялися, так, ніколи. І люди не боялися, коли вже прийшли і хотіли зробити насильно тут колгосп. Люди не боялися взяти худобу, вся жінки, діти, чоловіки, піти високо в гори, викорчовувати це все, по-новому будувати хати, по-новому робити газ, називається. Ну, господарка тут називається, тобто хліви, все-все необхідне, але щоб зберегти оцей от дух свободи, от дух волі. Да? Оцей от козак Мамай, він в нашому усвідомленні, він присутній. І дуже часто і в традиційному одягу він теж мав такі, от, скажімо, такі певні риси і певні, наприклад, шабля. Є невід'ємною частиною от строю козака Мамая. От, і дуже багато речей, які би захищали від дощу, від вітру. Так? Якщо піти далі, то можна роздивитись класифікацію одягу. Одяг розрізнявся залежно від пори року. Це був літній та зимовий. Також від соціального стану населення українських земель. Наприклад, міське населення, сільське населення, так та інше. Також природо-кліматичних особливостей місцевості. Так, одяг населення лісової смуги, полісся, відрізнявся від одягу гірського населення, гуцулів, двойків, ленків. Та від лісостепових Поділля, Надністрянщина, Слобідська Україна, або степових земель Запоріжжя, Бессарабія. Ну і, звичайно, також одяг був святковий та буденний. Дивіться, які прикраси, дівчата, ви бачите, які прикраси. А от які прикраси навіть у маленьких таких дівчаток, які школярі, дивіться, скільки в них прикрасів і прикрас, і які красиві були прикраси. І це вважалося, знаєте, як, ну от, символом багатства от нареченої, от її от прикраси от символізували. На початку 18 століття традиційний одяг українців складався з натільного, поясного, нагрудного і верхнього вбрання. Тобто багато шаровий такий. Що доповнювалося такими аксесуарами, як пояс, головний убір, прикраси та взуття, що сукупно створювали образ етнічного вбрання. Основою національного вбрання вважається повний святковий стрій. Ну, це живопис, ми бачимо написані картини Крапініним, Пимененком, Рачковим, які так красиво нам дісталась така спадщина, і ми можемо побачити, як це було красиво. І ось Ілля Репін такі цікаві слова сказав. Тільки малоросіянки та парижанки вміють вдягатися зі смаком. Ви не повірите, як чарівно вбираються дівчата. Парубки теж ладно. Це дійсно народний, зручний і граціозний костюм. Дарма, що здоровенні чоботи. А які дукати, моніста, головні пов'язки, квіти, а які лиця, а яка мова, просто краса, краса і краса. Да, і саме Ілля Репін, в нього дуже багато написано
саме українських жінок в українському вбранні. Це неймовірно. Ви знаєте, що це російський художник, відомий художник кінця 19 століття, і дуже багато і сьогодні захоплюється українською культурою. Я знаю, що музей Івана Гончара, коли ви будете в Києві, ви можете його відвідувати. До них часто приїжджають модельєри з Франції, Японії, Китаю, і вивчати колекції, в тому числі ті, що в сховищах, і на основі цього вони роблять свої всесвітні відомі колекції. І ми перейдемо до того, що характерний для кожного регіону України одяг мав свої особливості та відмінності. Умовно, наша ненька Україна поділяється на такі 6 історико-географічних зон, регіони. Полісся та Волинь, Карпати, Поділля. Поділля – це ось. Надніпрянщина, Київ, Черкаси, Полтава, Дніпропетровська, Слобожанщина, Харків, Луганськ, Донецьк. Та Південь, Причорномор'я. Херсон, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Сімферополь. Групи населення, що проживають на території того чи іншого регіону, мають загальні ознаки мовного, традиційного, господарського характеру, обумовлені природним середовищем, історичним розвитком кожної групи, а також етнокультурними взаємозв'язками із сусідніми народами. Регіональна належність одягу відображалася в силуеті, крої, техніці оздоблення і кольорному рішенні. Зараз вашій увазі пропонується цикл коротких атмосферних роликів, присвячених національному святковому вбранні. Ось де показано, як у 19-20 столітті виглядала українка в залежності від віку, соціальної приналежності та історико-культурної області проживання. Для цього було відтворено характерний для кожного регіону етнічний образ. У проєкті буде звучати українська народна пісня, музика, записана в сучасній обробці спеціально для циклу фолк-музикантами. Так. Нам треба допомога, Наталі, щоб запустити ці ролики. Хтось хоче допомогти? Що цікаво, що ці ролики, які ви зараз побачите, ви можете подивитися, якщо хтось буде їхати інтерсіті на Краматорськ, на Костянтинівку, на Слов'янськ, там на екранах інтерсіті є зараз, демонструються ці ролики. І ви знаєте, коли я перше побачила, мене аж заживе так зацепило, тому що з більшістю із тих, хто зображених на цих роликах, я не просто знайома, а ми танцюємо танці, отак от як тут. Ми робили і робимо спільні проекти. І якщо комусь буде цікаво в себе в громаді, або в себе в навчальному закладі, або на території бази зробити якийсь такий промоушен, скажімо так, ми можемо щось запросити і зробити. У нас були, наприклад, коли ми робили фестиваль «Як намалювати птаха», то в нас були цілі такі, знаєте, покази мод, дівчата наряджалися в українські строї і робили такі покази мод. Була така доріжка, наприклад, оці, що ми вчора на яких сиділи, так? Гарне світло, дуже багато камер. І от вони йшли, і звичайні дівчата, це не були моделі. Але це неймовірне відчуття перевтілення, коли можна, от, одягнувши себе, себе в сестрі, відчути своє глибинне коріння. І, власне, коли... Може, кликати я?
Немає зараз поїду, чи ще ж ні іншу. Там є тут же на знайди FN F8. FN клавіша внизу зліва і F8 вверху. Повтор, у мене просто Apple, і я не знаю. F8 в місті. А тепер повтор экрана. Туман, іди, виведи на екран, пожалуйста, выйди. Легко. Роман Паркушин. Не знаю, накрою матрас, вообще попасть можно. Значить, молодь, так? Да? От ви кажете, от як можна без школярів обійтись? Та ніби я. Не я. Одеська область. Сорочка. Ці писаги ми вам показуємо. У нас там, де крісло-качалка стоїть, так? Там шерстяна така лежить в полосочку. От тут гуцульські басаги. Басаги – це подвійний тип торби, що перекидався через плече. Використовували їх як дорожню торбу, а також носили в них паски до церкви на Великдень. Цікаво, що окрім дрібних предметів та їжі, у них могли переносити дітлахи. Ну і також шарафан. Там бачили тип жіночого вбрання, характерний для півночі Одеської області. Назва походить від слова «шарень», тобто «сірий». Буденні шарафани були саме сірими або чорними, а святкові – яскравих, насичених кольорів. Шили їх переважно з покупних бавовняних тканин, і низ спідниці рясно прикрашали стрічками, мережевим, флисом. І на пошиття такого шарафану могло піти від 6 до 8 метрів тканини. Але вони ж величезні такі склади мали. І станці ви бачили, як красиво.
Це, до речі, був Кодимський. В Кодимі зараз дуже цікаві фестивалі. Молодь наша. Дуже раджу поїхати, там дуже класно тусняти, там і молодіжна теж. Кодимський фестиваль. Чернігівщина. Сейчас скоро обед. Показать через заграничник, тобто з привозної тканини. Це в музеї Гончара Наталка. Музейна черевика, чого тобі? Наталка, до речі, знімалася в журналі «Вог». Це не те, що ми привикли, так? Бачите, скільки склад. Так, ну, ця юбка, ще називали цей предмет одягу свита. Вони, це довгополий мерний одяг з домотканого грубого сукна. Найдорожчими вважалися білі свити, найдешевшими чорні та брунатні. Колір та якість домотканого сукна залежали від віку та породи овець. Найкраще сукно отримували з вовни ягнят. Ну і сорочка. Взагалі основу натільного одягу в українському образі складає сорочка. Вона мала велику кількість варіантів крою і орнаментації. Зазвичай вони були довгими і сягали аж по кісточки, що шилися або з тільного шматка полотна, або з двох частин – делікатнішої верхньої та грубішої нижньої. Рукава так могли бути з манжетами або з оборкою на кінцях біля зап'ястки. Так, ширина рукава зазвичай була широкою, ось, і інколи досягала 2/3 довжини самого рукава. Це відносно не широкий. Так. Розріз для голови, пазуху, робили посередині грудей. Так, шились сорочки з суворого... А може так, хвилиночку, а знаєте, чому отак довга пазуха? Годували дитинку, так. От, і тут були зазвичай такі вузички, ну, вони, те, хто багатший був, те мав ковані вузички, от, а те, хто бідніший був, то вив'язували з ниточок такі в'язані, от, в'язані гудзички, ну ми потім на інших сорочечках покажемо. Так, сорочки, ті, що шились на свята, вони вишивалися більш багато,
Ось, а буденні більш скромніше, але особлива увага приділялась весільним та дівочим сорочкам. Дівчина ще до заміжжя мала наготувати собі вишиванок для роботи, для свята, посаху та весілля. Так що готуй. Уявляєте, дівчата, скільки сорочок. Кожна сорочка – це скільки роботи. Робили свій одяг з великою любов'ю. Так, і ви бачили, що сорочки були не тільки вишиті, але ще й ткані, коли інколи в деяких регіонах під час ткання сорочки одразу ткали орнамент. Зараз ще один ролик. Ну, коли вам наглядне, дуже багато. Це вже київська область. Що означав ходити з непокритою головою. Для заміжньої жінки це вважалося тяжким гріхом. За народними уявленнями, простоволоса заміжня жінка накликала невдачі, неврожай, хвороби на... Протягом першого року подружнього життя молодиці не дозволялося навіть світити очіпком, тобто ходити з непокритим хусткою очіпком. Так, і старовинний корал, який у селі ще називали «добре намисто», був дуже дорогим. Кількість разків відігравала роль показника соціального становища власниці. Значить, селянки могли по 3-4 разки мати, бідніші, а багаті – по 25 разків. В народі вважалося, і вважалося, що дівчина, яка не має коралів, не може вийти заміж. Часто такі прикраси переходили у спадок. Мати ділила своє намисто порівну між дочками. А коралове намисто в Україну привозили переважно з Італії та Франції. Воно мало яскраво-червоне, найкраще цінувалося яскраво-червоного кольору, воно було найдорожче. Вартість такого намиста в деяких місцевостях сягала ціни пари голів. Ну, пара голів і намисто. І вирали, так, часто що? Намисто. Не будеш намисто, то вже повідомлений намисто. А ви слухали? О, Донецький. Сергіївський район. Не можу, не можу.
Жіночий плечовий одяг із рукавами, коміром стійкою та симетричною застібкою з боку на дрібні гудзики. Шили з крамних бавовняних тканин, прикрашаючи різноманітними складками, зборками, мережевом тощо. Особливо модно було вдягати парочку, кофту і спідницю з однієї тканини. Це ж і зараз так, парочка, кофту і спідницю з однієї тканини. Кофту. Рідна Наталіна і моя область. Бачите, гуцикований там. Їх тут дві частин, одна делікатніша в верхній. Скільки було різних технік? Мені здається, дуже потрібні оці от ролики на уроках. А скільки математики по ним можна дивитися? Декілька слів про літник. Літник – це спідниця, так, там картата, спідниця з домотканого матеріалу. Найчастіше його шили з вовняної тканини в дрібні кольорові смужки або на червоному тлі, або в клітинку. Грація називалася. Ну так, до літника часто пришивали тканий пояс, крайку. Ось, ну, так. Ну, ще в нас відомо, як, ми припиняємо ще... От полтавська, всі, мабуть, знають полтавську сорочку, білим по білому, так? Так.
Дуже багато теж зав'язувань правил. Біда хлопцям. Пощені квітики. Прикраса українських селянок, що мало вигляд великої монети з металевим бантом, оздобленим кольоровими стельцями. На його виготовлення потрібно було дві монети. Одну вставляли в оправу, а з іншої робили бант. Золотий тукач своїй похресниці дарував хрещений батько на першу річницю хрестин. Бажано було, щоб на монеті був викарбований образ тієї великомучениці, ім'я якої носила похресниця. Катерина, Варвара, Марія. І цікава традиція, я вперше дізнаюсь. Ну, тут замовили Закарпаття, подивимося. Ще не зробили. Розроблять. Ну, тут вже завершена друга сліночка. Ну, з двох частин. Фото. Фото. Дівчата та жінки виготовляли у домашніх умовах, використовуючи бісер чеського виробництва. У Карпатах взагалі виготовлення прикрас бісеру для себе та подруг було улюбленим заняттям дівчат у вільний від господарської роботи час, коли вони могли кілька годин присвятити нанизуванню пацьорок на нитки. Бачите, яка гердана. Це, до речі, куплена тут в Космачі. На фестивалі, і можна дуже багатьом майстрам тут замовляти, і зараз навіть така мода пішла, щоб гардани, узір,
і зір на сорочці, він співпадає. Ну, зір, наприклад, на чоловічій сорочці і жіночі, там наречені, наприклад, або там весілля зараз, так? От вся родина, от в одному кольорі вишиті сорочки з одними узорами, і в тому числі ще є спеціальні такі шкарпетки, є, так, які теж вив'язуються із певними візерунками, і теж ці візерунки в в'язані повторюються з візерунками вишивок. Дуже цікаво. І ще зараз ми тут бачимо одну дуже незвичайну прикрасу в наступному ролику. А вишивати його как? Красиво. Залишилося 5 хвилин на завершення. Ну, як вам сподобалося? Ще цікаво, тобто побачимо, як він вийшов і ще могли декорувати одяг. Давайте. Ця техніка називається аплікація. З кольорових смужок тканини нашивалися, робилися такі орнаменти. Причому знову математика, знову симметрія, далі знову витинанки. Ну, це базові абстрактні поняття люди використовували. Ту ж паралелі, то вони розуміли, що зв'язують такі штуки. Все одно вчилися, і що хати будувати вчилися, теж були ці лінійки. Робили ж постоли на різні розміри, сорочки шили різних розмірів, міряли. Ну, я просто красота.
Коми я не бачу, як я дивно виглядаю. Волинь. Дуже нахуй. Зверніть увагу, що от герсет, цей верхній одяг, закладена нижня частина в такі дрібні-дрібні складки. Як можна в сільських умовах зробити такий одяг? Там була спеціальна технологія. Ну, бралася тканина, закладалася в певну кількість складочок, змочувалася, клалася на дошку, яка лежала на печі, от, і прикладалася іншою дошкою, і на неї ставилися три мішки збіжжя. І так воно висихало, і ці складки вже не міг ніхто в світі розрівняти. А пам'ятаєте, що це по математиці? Симетрія. Не просто симетрія, а пам'ятаєте, нам показувала Ірина Анатоліївна, як маленькі, ну, складали. Це теж оригами. Ну, ось такі одиночки, вони теж рівні в окремих регіонах України. Це окрема, окрема, так. Бо потім, звичайно, ми хотіли цієї презентації показати, наскільки багата і яке розмаїття нашої культури. Тому що ми що знаємо? Віночок, шаровари, плахта, ленточка, в кращому випадку, так? А от подивіться, це лише частинка, це ж далеко не все. Це лише частинка того, що ми для себе відкриваємо. І мені здається, що ну, от, з нами школярі, я не знаю, мені здається, як вам? Цікаво було? Дуже цікаво. Правда ж? Так. До речі, ось ще додали, що про віночки, що...
Він, дівчата ходили з непокритою головою, ось вони коси заплітали або в дві, або в одну косу, до чого була традиція половина, чомусь половину довжини волосся заплітати. На свято вони вплітали червоні стрічки, в будні прості такі ниточки або стрічки. І вони носили віночок або стрічку з квіткою, а вже жінки покривали голову. Але в нас є дуже багато книжок от, з української культури. Я закликаю до нашої бібліотеки, і там можна зробити фотографії, і потім на основі цих знань, цих роликів, хештег пам'ятаєте, да? Хештег решіточка спадок, так? Зробити ну, чудові, мені здається, уроки і чудові програми для таборів. Так що дякуємо, Наталі. Далі вже так, з Наталією Володимирівною, з Іриною Анатоліївною ми будемо продовжувати цю тему математика і мистецтво. У Ірини Анатоліївни буде після обіду лекція, а у Наталі Володимирівни вже почне лялькі моторки робити. Це за одне заняття, це неможливо зробити. Тому ми на цій осінній сесії ми нічого іншого ну, не плануємо робити. Ми плануємо одяг. Лялька моторка, щоб кожен з вас, так, щоб кожен з вас зробив свою так, ляльку моторку і засвоїв цю методику. Все, дякуємо.